Давайте зануримося у минувшину, коли ще не було комп'ютерів, коли ще не було друкарських машинок, і спробуємо уявити собі, що нам треба для того, щоб написати книгу. Ну, звичайно, можливість, освіта, гроші, час, талант, папір, пір'я, свічки, чорнила. Ну і, мабуть, саме головне – це шалене бажання написати цю книгу. От, мабуть, так писав Жан-Жак Руссо свою нову Елоїзу. Він одружився на дуже молодій пані, якийсь злючий страшенний. І мамаша ще більш злюча. Вони забрали всі гроші в того всесвітньо відомого філософа, купили будинок в селі, значить, і заставили його ходити за свинями, курами, поратися в городі. Тому він писав нову Елоїзу вночі при свічках. Отже, шалене бажання написати книгу. Раніше ж книга писалась не так. Раніше написання книги – це не був комерційний проєкт. Не було написати серію книжок, презентувати, об'їздити з цим по країні, зробити електронну версію. Ні, писалася лише одна книга. Це як єдине кохання на все життя. Це откровення, це крик душі. Так Мігель де Сервантес написав свого Дон Кіхота. Так Рабле написав Грантя і Пантагрея. Так Шотар Ставелі написав Витязь в тигровій шкурі. Мері Шеллі свого Франкенштейна. І нарешті герой нашої сьогоднішньої зустрічі Шарль де Костер зі своїм пригодницьким романом «Легенда про Улленшпігеля». З нижньонімецької Улленшпігель – це сова і дзеркало. Ну, точно, є такий журнал Улленшпігель, потужний, давно виходить і дуже авторитетний. Наш Улленшпігель – це народний фламандський герой. Сам роман пригодницький, історичний, це трилер, лячний, до речі, дуже смішний в той же час. І ще я б сказав, що там дуже багато дуже високої середньовічної містики. Аналогів немає, хіба що Робін Гуд. В цьому романі є потрясна глава. Це бал весняних духів. Вона такої краси, що я навіть не можу привести якийсь приклад в літературі, то можу сказати тільки, що можна порівняти з фільмом Паоло Пазоліні «Квітка. 1001 ночі». Це кіно, до речі, знято ще коли не було цифри, і я навіть не знаю, як це таке могло трапитись, такої краси картина. Отже, якщо ви колись вже в більш пізніх книжках прочитаєте про ці всі бали і свята всяких весняних духів, то знайте, то вже було вкрадено у Шарля де Костера. Ще хочеться сказати, що в романі прекрасна персонажна архітектура. Герой, Нелла, Ламе Гудзакі, Катліна і рефреном «Клас». По мотивах цього роману було знято, ну я принаймні знаю, 4 фільми. І у всіх дуже хороший кастинг, всі дуже пристойні картини, красиві артисти, дивіться і насолоджуйтесь. А зараз поговоримо про Сидіра Сакедона. Це перекладач нашого сьогоднішнього роману. Долі цієї людини не позаздриш. Він народився на Волині в 1800 якомусь дремучому році. Потім попав на русько-турецьку війну, битва за Трапезунд, вижив, повернувся, викладав, перекладав, потім став ворогом народу, отримав величезний термін, і коли він вже повернувся зі сталінських таборів, він вже був пенсійного віку, він приїхав в Київ. Точно є, так би мовити, підтвердження офіційне, що йому допомагав Максим Тадеєвич Рильський з житлом. Яка була ситуація? Після таборів не можна було потрапити в спілку письменників. А от це я не знайшов підтвердження, але це мені в письменницьких колах розповідали, що Микола Бажан зміг йому давати переклади. Бажан був дуже впливовою тоді людиною, а переклади, ці контракти, чи як вона тоді називалася, я не знаю, можна. І тому
Сакедон перекладав Гейне, Гьоте, перекладав Гофмана, Чапика, Ромен Ролана, ще дуже-дуже багато всяких поважних письменників і нашого Шарля де Коста. Що я хочу сказати? На мій розсуд, на мій роздум, що цей переклад – це Еверест перекладацького мистецтва. Ну, для того, щоб бути переконливим, я взяв декілька цитат із роману. Ну, от, наприклад, «Росте, як верба з води. Будемо триматися, як зелені сливи на дереві. Якщо пацюк заліз у сир, хіба він хоче на двір? А що то за пани на 6 одні штани приїхали до нас із Німеччини, свої статки, маєтки протриндили на дівок, на картярські кубла, на вино. Дерева шуміли, мов хвилі розбурханого моря. Там ще й були польові русалки, пишні здоров'ям і горді жіночою вродою». Ну, мені здається, що такі дуже... Там, ну, просто цей роман просто пересипан такими шедеврами. Отже, як зараз модно казати, я вам пропоную 2 в 1. Роман Шарль де Костер ви читаєте прекрасний сюжет, який, значить, там нам розказав автор. А ще маєте можливість доторкнутися до цього шедеврального перекладу. Отже, читаєте «Легенду про Оленшпігеля», роман Шарля де Костера в перекладі Сидіра Сакедона. Радійте, пишайтесь, насолоджуйтесь, а бібліотека на Русанівці наполегливо продовжує змінювати наше з вами життя на краще. Бібліотека на Русанівці. Книга в твоїх долонях.